Доброго вечора. В ефірі новини на Йомиколаїв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. На сесії Миколаївської міської ради депутати не проголосували жодного з питань порядку денного. Для дітей пільгової категорії з Миколаєва влаштували розважальну програму. Сьогодні в ході 7-го засідання 51-ї сесії депутати не проголосували жодного питання з порядку денного. Оголосили перерву. На засіданні 51-ї чергової сесії Миколаївської міської ради зареєструвалось 30 депутатів з 54 та міський голова. Ця кількість депутатів є недостатньою для роботи, повідомив Олександр Сінкевич. Міський голова запропонував провести сигнальне голосування з приводу створення тимчасової комісії з метою перевірки діяльності керуючої компанії «70 мікрорайон», а також підприємства «Гуртожиток» і «Миколаїв Електротранс». Рішення не прийняли та понад 2 годин заслуховували депутатів та надавали протокольні доручення. Згодом Олександр Сінкевич запропонував створити пакет земельних питань, щоб включити їх до порядку денного. Пропозицію проголосували, однак за виключення вже проголосованих питань 6 червня – ні. Тобто більш ніж 500 земельних питань з порядку денного лишились без розгляду. Поступово депутати залишали сесійну залу. На 7-му засіданні 51-ї чергової сесії Миколаївської міськради оголосили перерву. Нагадаємо, 51-ша сесія розпочалась 14 березня. Наступну дату пленарного засідання я не можу вас повідомити, бо дата цього пленарного засідання була мною прийнята на наступній сесії без попередніх консультацій з головами фракцій. Я буду намагатися консультуватися з головами фракцій, аби у нас була необхідна кількість депутатів. Все, розходимось. Олексія Савченка, голову Миколаївської облдержадміністрації, звільнено. Про це стало відомо 11 червня з указу президента України номер 385 про тимчасове виконання обов'язків голови Миколаївської обласної державної адміністрації. Виконання обов'язків голови облдержадміністрації покладено на В'ячеслава Боня, який був першим заступником Олексія Савченка. На своїй сторінці у мережі Facebook Олексій Савченко написав: «В'ячеслав Бонь – досвідчений керівник, який досконало володіє ситуацією в регіоні і знає усю проблематику Миколаївщини. На сьогоднішній день це найбільш підготовлений управлінець, котрий може взяти відповідальність за життєдіяльність області». Президентом України Володимиром Зеленським звільнені керівники 15 областей – Чернігівської, Хмельницької, Херсонської, Тернопільської, Сумської, Полтавської, Одеської, Львівської, Кіровоградської, Київської, Івано-Франківської, Запорізької, Закарпатської, Волинської і Миколаївської. Нагадаємо, Олексія Савченка призначили на посаду голови Миколаївської облдержадміністрації в жовтні 2016 року. 22 квітня 2019 року він вперше заявив про свою відставку. Сьогодні в Миколаївському обласному інституті після дипломної педагогічної освіти говорили про булінг та як його подолати. Фахівці Миколаївського головного територіального управління юстиції розробили та продемонстрували інформаційний дайджест з порадами для вчителів. Анна Цилкіна, заступниця директора з виховної роботи у Миколаївській загальноосвітній школі номер 29, на цій посаді 4 роки. До цього 15 років була вчителем. Говорить, протягом своєї практики з булінгом не стикалася. Взагалі в нашій школі як такового не було, це дуже добре цих проявів, але ви дивитеся, ви зрозуміли, що дуже багато зараз по Миколаєву теж це проблема і по Україні це дійсно, яку потрібно розібратися, повинно якісь дієві інструменти для того, щоб дійсно це не було цих насилля, цих конфліктів, які ми зараз розпіднімаємо на цій конференції. Вчитель не має права бути байдужим та повинен чітко знати, як реагувати на будь-які прояви насилля у школі, говорить Ганна Цилкіна. По-перше, ми повинні відреагувати, це у нас зараз на такі закономірності є, що, по-перше, ми повинні вияснити конфлікт. По-друге, якщо це дійсно, якщо є поступила даже заява, у нас у кожному зараз в начальному закладі появилися такі журнали, вони були про насилля, про булінг, про домашнє насилля, появилися окремий журнал. Якщо приходить у нас людина, яка дійсно подає заяву, ми повинні, перше, це зразу відреагувати, в поліцію написати, це як дзвінок повинен бути в службу, а потім вже працює психолог. У нас в кожному школі є психолог, який дійсно допомагає цій людині, яка є жертвою цього, якщо дійсно це відбувалося, це насилля. Після внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення підвищився рівень відповідальності для батьків та дітей. Тому треба посилити роз'яснювальну роботу, говорить начальник відділу ювенальної превенції Головного управління Національної поліції у Миколаївській області Сергій Демідов.
Відбулася певна робота, в тому числі і правоохоронних органів, було складено перші протоколи про адміністративні правопорушення, в тому числі на території Миколаївської області. Але ми зіштовхнулися з одною величезною проблемою. Незважаючи на проведену роз'яснювальну роботу, все-таки є питання, які виникають і у вчителів, і у батьків, і у самих дітей. Тому необхідно в подальшому проводити оцю роз'яснювальну роботу, а також такий захід допоможе нам розібратися у цих проблемах і причинах, які виникають на цьому поприщі, і розробити певну стратегію, спільну стратегію у вирішенні цих питань. Проєкт протидії булінгу розробили протягом місяця, говорить начальник головного територіального управління юстиції у Миколаївській області Роман Возняк. Презентаційний матеріал вміщає в себе близько 16 слайдів, які розкривають, що таке булінг, законодавство, хто є учасниками булінгу і антибулінгової кампанії, хто є учасниками середовища, чим відрізняється булінг від конфлікту, як діяти в тій чи іншій ситуації, і саме започаткування сумісної роботи експертного юридичного середовища і експертного освітянського середовища для того, щоб протягом червня, липня і серпня літніх канікул ми могли розробити алгоритм дій і впровадити в школи вже в якості таких майстер-класів. Сьогодні учасники домовились про проведення спільних семінарів та тренінгів для школярів, їх батьків та педагогів. Володимир Степанов, Василь Філімон, новини ЮА Миколаїв. У Миколаїві для дітей з інвалідністю та дітей учасників бойових дій на сході України влаштував розважальну програму. 11-річний Олег Колеснік говорить, від навчання в школі майже не втомився, але відпочивати треба. Тому захід, на який його запросили, хлопцю подобається. Треба ж канікули якось весело провести. Отдохнути. Відпочити, набратися позитиву, ну і гарно провести час. Наталя Пащенко із доньками Анастасією та Олександрою на подібному заході вперше. Батько дівчат – учасник бойових дій. Я думаю, що програма буде дуже добра, як для розвитку дітей, повчальна програма буде, да? Щоб діти знали, що, як, до чого. Вони потрібні дуже часто такі проводити, тому що це для розвитку наших дітей. У нас діти дуже є тяжкі і не дуже. Вони потрібні. Для розвитку дітей вони потрібні. Я вважаю, що це дуже добра справа для усіх. І для дорослих, і для дітей. Поспілкуватися з дітьми приїхали інспектори патрульної поліції. Такі заходи дуже є важливими, тому що це дітей може згуртувати, може їх навчити спілкуватись один з одним. Ми тут сьогодні, ДСНС, для того, щоб їм розповісти щось корисне, для того, щоб вони запам'ятали в своєму житті це і використовували в майбутньому. Представники Державної служби з надзвичайних ситуацій навчали дітей рятувати утопаючих. Держим двох паралельно до води, в ідеалі одною рукою, ось такий живот двома руками, і бросаємо, чи можна ближче до пострадавшого. Не на пострадавшого, що ніким случаю не ранить, цього не притопити ще, а чи можна ближче до пострадавшого. Допомагає рятувальникам чемпіонка України з акватлону Поліна Богданова. Я хочу показати людям, як треба спасати на воді, щоб, щоб вони показали першу допомогу людям. Подібні заходи волонтери організовують втретє, один раз на рік. Це дуже важливо, так як ми збираємо дітей з інвалідністю, ті, які собі не можуть дозволити такий відпочинок. Більшість дітей навіть не може з'їздити на море, тому що це важко і, на жаль, немає інклюзії. Тут все це є. Плюс ми збираємо діточок з сімей загиблих, так вже 5 років триває війна в Україні, і ми не можемо їх обійти увагою. Ми нічого нікому не хочемо сказати. В принципі, ми живемо заради наших дітей. Це щорічний захід, який ми намагаємося і будемо робити далі. Ми зобов'язані це робити, ми робимо це просто заради посмішок дітей. Валентина Гурова, Юлія Кускова, новини ЮА Миколаїв. З
10 ранку Конституційний суд розглядає подання про незаконність указу президента про розпуск парламенту. Під стінами суду відбулася акція. Хто мітингував та які аргументи сторін у суді, розповість наша колега з ЮА-1 Христина Бельськісте. 9:30 ранку під Конституційним судом збираються люди. У руках тримають плакати, потім розгортають прапор України. За годину у суді розпочнеться розгляд справи про розпуск Верховної Ради і призначення позачергових виборів. Люди кажуть, не належать до жодних організацій чи партій, прийшли, бо президент порушує Конституцію. Зокрема, розпуск парламенту вважають неконституційним. За словами поліцейського, який стежив за порядком, під судом їх зібралося понад 40. Я вважаю, що наш президент грубо порушує Конституцію постійно, і це має бути припинене, і люди мають виходити на протести. Прийшли під стіни Конституційного суду і прихильники дій президента. Кажуть, щоб підтримати його та рішення про розпуск парламенту. Підтримати президента. Два роки немає. Підтримати президента. Два роки ходять, виписували собі зарплати. Ходять, не ходять, прогулюють на мої гроші. Я пенсіонерка, на мої гроші, я проти цього. О 10-й ранку Конституційний суд починає розглядати, чи відповідає Конституції указ глави держави про розпуск Верховної Ради. Подання направили 62 народні депутати. На початку засідання виступив президент Володимир Зеленський. Не мені розповідати вам, що таке дух і буква закону. Я впевнений, що рішення про розпуск Верховної Ради України відповідає обом цим критеріям. Про відповідальність духу закону свідчить багато факторів. Громадяни України не просто не вірять Раді. Рейтинг довіри 4%. Народ України аплодує рішення про розпуск Верховної Ради. Одразу після промови він із суду пішов. На засіданні присутні позивачі, нардепи Андрій Тетерук, Олег Купрієнко, Ігор Алєксєєв, а також представник президента у Конституційному суді Федір Веніславський та представник парламенту у Конституційному суді Анатолій Селіванов. Один із авторів подання, Андрій Тетерук, закликав суддів визнати указ Зеленського неконституційним. Не ставши зараз на захист нашої Конституції, ми обираємо шлях, який призведе нас в найближчому вже майбутньому до тотального занепаду нашої держави в усіх її сферах. І тоді вже немає сенсу боротись ані на фронті, ані на економічному секторі, не інформаційному, на будь-якому іншому, тому що держава перестане існувати. На думку позивачів, президент Зеленський до 17 червня не має підстав для розпуску Верховної Ради 8-го скликання, оскільки не сплив місячний термін формування нової коаліції. Попередня оголосила про розпуск 17 травня. У президента можуть настати підстави для дострокового припинення повноважень парламенту тільки після 17 червня 2019 року. Але на цей момент вже мине шестимісячний присічний термін, визначений частиною 5 статті 90 Конституції України, коли президент України може достроково припинити повноваження Верховної Ради. Парламентської коаліції не існувало останні 3 роки, отож указ Володимира Зеленського є конституційним, каже представник президента Федір Веніславський. Коаліція депутатських фракцій у Верховній Раді 8-го скликання припинила своє існування більш ніж місяць на момент видання указу президента про дострокове припинення повноважень Верховної Ради. І президент, ухвалюючи указ, він виходив з загально визнаного факту про відсутність коаліції депутатських фракцій. Президент Володимир Зеленський заявив, що розпускає Верховну Раду під час інавгураційної промови у парламенті 20 травня. Наступного дня видав указ про припинення повноважень парламенту і оголошення дострокових виборів. Під час туристичного сезону на території Чорноморського узбережжя Миколаївщини охорону громадського порядку здійснюватимуть понад 100 правоохоронців. Про це розповів начальник управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції Миколаївській області Сергій Ігнатьєв. Донесення служби було залучення понад 100 правоохоронців з числа військовослужбовців Національної гвардії України, поліцейських та спецпризначенців. Основною метою та завданням правоохоронців є негайне реагування на всі заяви та повідомлення громадян, недопущення порушень публічного порядку, недопущення порушень безпеки дорожнього руху та проведення превентивних заходів щодо недопущення кримінальних посягань. Крім того, на території Чорноморського узбережжя на літній період відкрито поліцейські станції на території Кобловської та Рибаківської сільських рад.
У нідерландському місті Хертогенбош розпочався тенісний турнір серії International з призовим фондом 250 тисяч євро. У змаганнях, що відкриває частину сезону на трав'яних кортах, бере участь і вихованка Южноукраїнської тенісної школи Леся Цуренко. Розпочала українка з виступів у парному розряді. Дует Лесі Цуренко та китаянки Яфань Ванг переміг американсько-чеську пару – Ніколь Мелічар, Кве та Пешка. 0-6, 6-3, 10-7. У чвертьфіналі українсько-китайський дует зіграє проти представниць Чехії Крістіни Плішкової та Барбари Штефкової. Матч розпочнеться 13 червня о 12:00. І на цьому наш випуск завершено. Гарного вам вечора!